На Сільмаші вогнем зайнялося приміщення на площі 200 метрів квадратних. До ліквідації пожежі було залучено 27 вогнеборців та 6 одиниць спецтехніки. Вогонь гасили 2 години. Через сильне задимлення вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів дихання. І хоча виробничі верстати цеху пластмас вогонь пошкодив, від повного загорання будівлю врятували. Ще одна пожежа трапилася на вулиці Повітряній, 68. Там вогнем зайнялися електрощитові, розташовані у підвалі житлового будинку. Через сильне задимлення приміщень, яке поширювалося на верхні поверхи, 16 мешканців будинку довелося тимчасово евакуювати. Пожежу ліквідували за лічені хвилини. Жертв, на щастя, немає.